За минулу добу російські окупаційні війська 77 разів відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції, в тому числі із забороненої Мінськими угодами зброї. Зокрема, 40 обстрілів зафіксовано на Маріупольському, 19 на Донецькому та 18 на Луганському напрямках. На Маріупольському напрямку неспокійно було у Мар'їнці. Тут ворожі ДРГ двічі намагалися захопити наші опорні пункти, але українські воїни дали гідну відсіч диверсантам. Крім цього, із 120-мм мінометів російські окупанти били по Чермалику, Гнутовому, Новогригорівці, Широкиному, Водяному та Старогнатівці. Також по позиціях сил АТО у Приазов'ї ворог застосував 82-мм міномети, гранатомети, бойові машини піхоти, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. 8 пострілів з танку російські війська здійснили поруч Новогригорівки. Під Авдіївкою на Донецькому напрямку противник задіяв 122-мм артилерію, 120 та 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Також 30 снарядів і 122-мм самохідних артустановок ворог випустив по наших укріпленнях в Опитному. Під вогонь із 120-мм мінометів тричі потрапили українські бійці в Новоселівці другій. А під селищем Луганське окупанти використали бойову машину піхоти, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Активізувався ворог і на Луганщині. Зокрема, в районі Новозванівки наші бійці відбили 3 атаки диверсійно-розвідувальної групи. Зазнавши втрат, противник відступив. Крім цього, тут супротивник обстріляв наші укріплення із 122-мм самохідних установок, 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, зенітних установок та стрілецької зброї. Артилерію калібру 122 мм та 82-мм міномети ворог задіяв під Новоолександрівкою, а також вів вогонь із танку в районі Попасної. Незважаючи на збройні провокації противника, сили антитерористичної операції повністю контролюють ситуацію уздовж всієї лінії розмежування.